Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування проводиться щорічно з 1 по 7 серпня за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Близько 170 країн світу щорічно приєднуються до заходів популяризації годування немовлят материнським молоком. Цьогоріч основним фокусом тижня стало ментальне здоров'я та відчуття безпеки. Такі важливі зараз для мами і малюка. Про переваги грудного вигодовування, міфи та стереотипи навколо цієї теми поговоримо з гостею моєї студії сьогодні. Це лікарка, педіатриня, неонатологиня відділення для новонароджених регіонального медичного центру родинного здоров'я Інна Собко. Пані Інно, рада вас бачити, вітаю. Вітаю, я також рада вас бачити. Тож, цьогоріч тиждень грудного вигодовування проходить під девізом «Заповнюємо прогалини. Підтримка грудного вигодовування для всіх». Про які саме прогалини йдеться і чому саме таке гасло, на ваш погляд? Перш за все, я хотіла б подякувати, що ви запросили нас в студію для обговорення такого важливого питання для нас всіх. В час, в якому ми живемо, не завжди медична допомога, вона розподілена трошки раціонально і так близько, як би хотілося до пацієнта. Тому що ми живемо в сучасних реаліях. Тому зараз іде така серйозна програма для підготовки дуже багатьох кадрів, які б допомагали зберігати жінкам грудне вигодовування, а також допомагали налаштовувати. Це можна зробити по телефону, в онлайн-режимі, щоб наблизити спеціаліста до пацієнта і допомогти з такою дуже важливою справою. Адже це ціла наука і треба розібратися в усіх деталях і в усіх нюансах. Це те, що зберігає життя. Як цей тиждень пройшов у регіональному медичному центрі родинного здоров'я, розкажіть? Як завжди, активно. В принципі, ми займаємося питаннями грудного вигодовування повсякчас. Можливо, просто на цьому тижні наші будуть лекції, семінари, тренінги звучати більш гучно. Також дякуємо, що ми приходимо в студію і маємо змогу поділитися з нашими глядачами цією важливою темою. Зараз ми бачимо на екрані, це Тетяна, її малюк народився 3 дні тому. Жінка розповіла про свої плани щодо грудного вигодовування. Це моя 3-я дитина, і перші 2 я годувала груддю, тому питання не було. Я не знаю, для кого, для мене це дуже було зручно, для попередніх дітей ніколи не було дискомфорту, я ніколи не думала. Мені складніше було вже після того, як вводився прикорм, треба додатково багато часу, багато посуду, багато інгредієнтів, а тут все завжди з тобою. Я вважаю, що додає, тому що імунітет матері, вакцинація матері передається, бактерії якісь корисні. Всі емоції передаються дитині, які б вони не були, тому треба бути спокійною і врівноваженою, веселою. Пані Інно, от з ваших власних спостережень, з вашого власного досвіду, все ж більше чи менше жінок стали годувати своїх дітей грудним молоком, приміром, за останні 5 років? За останні 5 років наші жінки стали дуже активними в питаннях грудного вигодовування, і ми бачимо, звісно, що цей показник зростає. Проте тема грудного вигодовування продовжує викликати багато дискусій у суспільстві, зокрема йдеться про годування дітей у публічних місцях. Яке ставлення у вас до цього і що би ви от хотіли сказати тим, хто проти такого підходу годувати дитину будь-де? Грудне вигодовування must have, воно повинно бути. І якщо є необхідність чи запит мамі погодувати дитину, то це повинно бути навіть в громадському місці. Зараз для жінок є багато винаходів, які допомагають якби зробити таку інтимну зону для годування дитини. Зараз багато закладів надають таку можливість. І людям, які
проти, я би хотіла сказати, я думаю, це одиниці. Немає більш дешевого і важливого впливу на здоров'я малюків і жінки, як грудне вигодовування. І це не тільки на рівні сім'ї, це навіть на рівні держави. Ні в якому разі не можна цього соромитися. Ні в якому разі не можна цього соромитися. Вільне годування чи режим? Що все ж краще обрати? Як буде корисніше для дитини? Хочеться сказати, що все-таки грудне вигодовування повинно бути вільним. Воно може бути за запитом або дитини, або матері. Ми навчаємо матір, щоб вона орієнтувалася уже на моменті зацікавленості дитини до грудей. Коли дитина хоче, не чекати того моменту, що вона буде виридувати, розплачеться, тому що це може призвести до негативного такого досвіду у дитини і порушити прикладання. Це можна порівняти з тим, коли ви прийшли до кафе і замовили собі їжу. І це, чекаємо півгодини, да, годину. І у нас вже абсолютно інший настрій. І буває годування за запитом мами, коли дійсно там лактація така збільшена, тоді мама може сама розбудити дитину і спонукати до годування. Тому ми орієнтуємося на цих двох людей. Одне, що я б хотіла наголосити, що проміжки між годуваннями, вони дійсно не повинні бути довгі. Ну, ми своїм жінкам говоримо не довше, ніж 3 години. Перше прикладання дитини, чому неонатологи рекомендують це зробити якнайшвидше? І який це саме проміжок часу має бути? Я, певно, хочу розпочати з сумної статистики. Насправді у світі прикладається в першу годину половину всіх народжених дітей. Перша година, вона є золота для прикладання дитини до грудей. Чому так? Тому що є дослідження, які показують, що мама і дитина, оця пара, складеться набагато краще і ефективніше, і грудне вигодовування буде більш пролонговано, якщо це зробити в першу годину. Тому ми намагаємося всіх дітей прикласти в першу годину. Краще, як щоб це було таке прикладання, викладання на живіт, і дитина сама потрошку підповзає і шукає груди. Це дуже прекрасно. Чому не всі мами можуть годувати? Який це відсоток і які основні причини? Не всі мами можуть годувати, тому що є причини і зі сторони здоров'я, і якісь, можливо, соціальні причини. Але ми ставимося з повагою до всіх жінок, навіть тих, які не можуть годувати грудьми. Про відсоткову категорію я вам не скажу, але вона буде низька. На тобто даний час багато таких небагато, жінок, які небагато, не мають такої можливості. Да, небагато таких жінок, які не мають можливості, тому ми намагаємося підібрати для дитини молочну формулу, яка буде доцільна в ситуації. І все ще можуть бути такі ситуації, коли немає от лактації від самого народження дитини у мами. Я хочу сказати, що немає лактації від народження дитини, це, певно, скоріше всього, про негативний досвід. От коли на нас впливає якийсь перенесений, для мам це, можливо, негативний досвід з попередньою дитиною, коли вона каже, у мене мало молока. Немає жінок, в яких мало молока або немає молока. І вона сама себе переконує в тому, що в неї його не буде. Молоко буде. Молоко буде. Чи може стрес впливати на лактацію жінки? Зараз ми живемо досить таки у тривожний, неспокійний час. І наскільки важливо кожній мамі з перших днів від народження її малюка піклуватися про своє ментальне здоров'я? Ця тема, вона глобально дуже важлива. Я б не сказала, що стрес може впливати на кількість молока, але на довготривалість лактації, дійсно стрес і депресія, можливо, скорочення кількості лактації до 3 місяців навіть. Це теж проведені такі цікаві дослідження. Тому насамперед для жінки важливо її сім'я і ті, хто поруч. Вони повинні берегти здоров'я і жінки, і дитини. Тому тут потрібна дуже така активна, проактивна допомога родичів
І ментальне здоров'я, я вважаю, що воно взагалі повинно бути абсолютно у жінки. Про це має піклуватися, да. Власне, не тільки сама жінка, да. А і її оточення. Да. Пані Інно, поки ми з вами спілкувалися, нам писали наші телеглядачі. Деякі запитання ми вам покажемо і озвучимо. Тож, перше запитання. Як зрозуміти, чи отримує моя дитина достатньо грудного молока? Дуже прекрасне запитання. Чи отримує дитина достатньо молока? В нас є такі, я завжди кажу, є об'єктивні, є суб'єктивні дані. Об'єктивними даними це буде, якщо ми будемо бачити на вагах приріст в масі тіла. Наша дитина повинна відновити свою масу тіла до 7-10 дня після народження, ту масу, з якою вона народилася. Це раз. Вона повинна набрати за перший місяць життя хоча б мінімум 600 грам. Потім у дитини повинно бути достатня, це вже буде суб'єктивно, достатня кількість сечі. У дитини після 10 днів повинно бути не менше 10 сечовипускань плюс 1 на кожен день, наприклад, на 10-ту добу 11 сечовипускань. Після 10-ї доби, не менше там 12 і більше. Дякую вам за таке детальне роз'яснення. І наступне запитання від нашої телеглядачки. Які продукти харчування покращують лактацію? Ви знаєте, я хочу розвіяти, можливо, міф цей, що ніякі продукти харчування не покращують лактацію. Якщо ми будемо звертатися все-таки до доказової медицини, багато жінок хочуть якось збільшити лактацію шляхом чаї, підвищена кількість вживання рідини. Це є недоказово. Це міф. Це міф. Для того, щоб підвищити лактацію, у нас є фармпрепарати, які конкретно дозовані, очищені і доказові. Рослинні препарати ми не можемо бути впевнені в якості очищення. І я хочу сказати, що ці препарати, вони показані дуже малій кількості жінок. І ще одне запитання маємо. Чи можна годувати дитину грудним молоком, якщо мама хворіє на ГРВІ? Які ризики передачі вірусної інфекції? Дякую за запитання, воно є дуже актуальним. Попереду у нас осінь. Грудне молоко, воно не є ризиком передачі вірусу. Навіть якщо мама буде продовжувати годувати дитину, у неї будуть вироблятися антитіла, які можуть проникати через грудне молоко. Тому фактор передачі вірусу – ні, антитіла – так. Тому обов'язково годувати грудьми. До слова, грудне вигодовування та природний імунітет. Який тут зв'язок? Чи може материнське молоко захистити дитину від вірусів та інфекцій? Материнське молоко, воно може захищати дитину від вірусів та інфекцій. Спочатку, коли в нас життя тільки зароджується, формується плацента, дуже велику роль в захисті, дійсно, бере на себе плацента, а згодом і грудне молоко. Але ми повинні всі розуміти, що грудне молоко – це тільки пасивний імунітет. Що означає пасивний імунітет? Це коли організм передається вже якісь антитіла, які не всі проходять, через молоко. Але людина, на жаль, і дитина в тому числі, вона стикається з багатьма викликами у вигляді вірусних і інфекційних хвороб. Тому дуже важливо все-таки, щоб ми активно прививали дитину, щеплювали. Тобто грудне вигодовування не воно є дійсно альтернативою вакцинації? Абсолютно не є альтернативою вакцинації. Дуже важливий імуноглобулін А, який дійсно допомагає боротися з бактеріальними інфекціями там, в перший місяць, він в 10 разів нижче буде в кінці першого місяця життя дитини. Тому ми повинні все-таки допомагати трошки організму шляхом вакцинації. Дякую вам за відповідь. І наступне питання. Які тимчасові або абсолютні протипоказання до грудного вигодовування? Чи багато таких? Я хочу сказати, що насправді дуже мало.
Насправді дуже мало. Ви про абсолютні чи про тимчасові? Я хочу сказати і про абсолютні, і про тимчасові. Які у нас абсолютні протипоказання? Я б навіть не назвала таких. ВІЛ-інфекція може бути абсолютним протипоказанням, але ми повинні зважати на те, що їжа повинна бути для дитини доступною, своєчасною і дійсно якості, якої належить. Це раз. Потім протипоказанням тимчасовим може слугувати, наприклад, вірус герпеса, який висипає біля молочної залози. То дійсно, тоді не можна кормити, але після видуження... Просто це дискомфорт. Ні. Вірус може передаватися, якщо в зоні молочної залози. З боку дитини це дійсно деякі захворювання, це такі галактоземія, фенілкетонурія, і це треба подумати, там можливе введення чуть-чуть молочка, і хвороба кленового сиропу. Тому абсолютним протипоказанням вони дуже-дуже малі, не тільки в Україні, а взагалі по всьому світі. І я хочу наголосити батькам, що дійсно інколи лікарі призначають якісь препарати, сумісність з грудним вигодованням, ви завжди можете перевірити на сайті «Є-лактанція», де можете ввести діючу речовину, і воно покаже, сумісний препарат чи не сумісний, більшість сумісне. Пані Інно, от ми з вами весь час говоримо про користь грудного вигодовування для малюка. Наскільки це корисно для мами і чим саме? Абсолютно корисно для мами. По-перше, знижує на 4,3% ризик раку молочної залози на кожен рік годування. Знижує ризик раку яєчників. Знижує ризик на 36%, це достатньо такий великий відсоток, ризику цукрового діабету другого типу. Абсолютно, абсолютно тільки позитивні сторони. До якого віку дитини педіатри рекомендують годувати саме природним шляхом? Виключно грудне вигодовування або ексклюзивно грудне вигодовання ми рекомендуємо Всесвітня організація охорони здоров'я до 6 місяців. І бажано, щоб жінка годувала до 2 років життя. 6 місяців – це той мінімум, який необхідно протриматися. Точніше, робити це з задоволенням. Так, хотілося б так сказати, робити це з задоволенням. Є жінки, які годують до 3-4 років. Чи правильно це, на вашу думку? На мою думку, жінка може дійсно прийняти таке рішення, і воно є неправильним. Склад грудного молока змінюється з потребами дитини, тому воно є абсолютно правильне. От як завершити грудне вигодовування, щоб це було м'яко і без стресу, як для мами, так і для малюка? Я думаю, щоб завершити грудне вигодовування, ми повинні, по-перше, собі задати запитання, чому я завершую грудне вигодовування? Ну, наприклад, треба вже йти на роботу. Треба вже. Якщо ці причини невідворотні, то ви дійсно повинні м'яко завершити грудне вигодовування. Для малюка це буде без стресу. Якщо мама почне забирати грудне вигодовування в день і потім перейде на ніч. Але мама повинна розуміти, що дивлячись, як дитина на це реагує, ви можете зупинитися в будь-який час. Ми не повинні кудись від'їжджати. Ми повинні розуміти, що і ось цей метод сховатися від дитини на 3 дні чи на тиждень, він дуже абсолютно не показаний. Ми повинні розуміти, щоб завершити грудне вигодовування, в цій ситуації нам повинна допомогти не тільки там мама і малюк, а й сім'я. Тому що треба подумати, хто буде піклуватися в той момент, коли мама буде менше трошки приділяти увагу дитині. Ми говоримо про те, що треба завершувати грудне вигодовування поступово, а все ж, якщо у житті сталася якась непередбачувана ситуація, і це необхідно зробити терміново. Що би ви тут порадили мамам? Я хочу сказати, що я б порадила терміново не завершувати. Це перше протипоказання. Терміновість і ситуація з завершенням грудного вигодовування в якісь такі важливі зміни в житті, вони є абсолютно, якби, протипоказані, тому що це принесе ризик великого стресу і для дитини, і для матері. Перше все.
І ще хотіла запитати, курси з грудного вигодовування, чи радили ви їх проходити вагітним жінкам до народження дитини? Де ці курси можна знайти, власне, і чи можна звернутися до вашого центру для цього? Звичайно, батькам я би радила взагалі проходити ці курси і просто познайомитися, отримати якісь поверхневі дані з приводу цього питання, вирішити для себе, як я буду, що я буду і що потрібно там мати, що потрібно робити. Звичайно, в нашому центрі є можливість запису. Це через гінекологів, через регістратуру. У нас спостерігаються жінки вагітні. Я знаю, що вони приходять, і навіть у мене були жінки, яких я потім зустрічала, коли вони народжували вже цю дитину. Дякую вам за відповіді. До речі, якщо у мами є питання щодо грудного вигодовування, відповіді на них можна отримати на національній гарячій лінії спільно до здоров'я від Міністерства охорони здоров'я та ЮНІСЕФ. Номер телефону ви бачите зараз на ваших екранах 0800 35 18 96. Далі у нашому випуску «Бліц». Хочеться більше дізнатися про гостю моєї студії. Знаю, що ви мама. Чи була ваша дитина на грудному вигодовуванні? Якщо так, то як довго? Так, я мама 9-річної дівчинки. Моя дитина була на грудному вигодовуванні до року і 8 місяців. Чому не до двох? Я хочу сказати, що я не тільки як лікар, коли ти стаєш мамою, то дійсно мама. І, можливо, я поклала великі очікування на завершення лактації. Хотіла, можливо, більше вільного часу, тому що дитина була дуже до мене прив'язана. Ну, але ж я помилилася. І трішки більше хочеться особисто дізнатися про вас. Чим любите займатися у вільний час? Я люблю читати книжки, люблю ходити. Остання книга, яку прочитали, чим вона вас вразила, чим запам'яталася найбільше? «Коли Ніцше плакав». Це такий психологічний роман, він не має місця, взагалі це, він нереальний, але він просто про психологічні стосунки, про розбір себе, як би могло в житті бути, і що ми бачимо, що дійсно так, як є, це найкраще. Ви ще говорите, що любите багато ходити, любите прогулянки. От чи є місце у Дніпрі, куди ви завжди раді повернутися? Улюблені місця для проведення вільного часу з родиною, наприклад? Я хочу сказати, що я живу на Перемозі і гуляю по набережній. Це для мене місце біля дому, це для мене найкраще місце. Чи є у вас якісь хобі, захоплення, що любите, чим живете, коли є вільний час? Коли є вільний час, я читаю, я люблю займатися йогою. Вона дуже розслабляє. Скільки годин на тиждень можете займатися йогою? Небагато. Навіть не буду зізнаватися, тому що це, здається, дуже мало. Як, зокрема, ви піклуєтеся про своє ментальне здоров'я? Ментальне здоров'я я намагаюся не прогнозувати і не думати про погане. Намагаюся бути поруч зі своїми близькими і розвиваюся далі. Тобто це таке самоналаштування, можна сказати, на позитивні емоції? Самоналаштування на позитивні емоції. Я як будь-яка людина шукаю той позитив, і шукаю те щастя в простих речах. Ну, а власне, що вам приносить радість у житті найбільше? Радість у житті мені приносить все-таки перебування поруч з тими, кого я люблю. І останнє запитання, про що мрієте зараз? Я мрію зараз про закінчення війни і щоб всі ті, кого чекають, повернулися додому. Про це сьогодні мріє кожен українець, тож будемо робити задля цього все можливе. Дякую вам за цей бліц, дякую за розмову. Дякую. Я нагадаю, лікарка-педіатриня, неонатологиня відділення для новонароджених регіонального медичного центру родинного здоров'я Інна Собко була гостею моєї студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.